Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступні монети, випущені нашим Нацбанком України. От ювілейні монети України. І перша монетка, яку я вам представлю, їх на сьогодні дві. Ось. Але, в принципі, серія одна і та ж сама, і монета одна і та сама, але з різних металів. І першу представлю до вашої уваги. Це у нас 5 гривень. Ось, 5 гривень, Золочівський замок. Ось таке ось зображення на вас. Ближче. Монетка така ось прекрасного вигляді. По Нацбанку монетка коштує 51 гривню. По каталожній ціна по даній монети на даний час 63 і більше гривень. Мінімально 63 гривні. Таке ось у нас зображення гарне. Серія у нас пам'ятки архітектури України. Матеріал Нейзельберг, як звичайно. Тираж теж дуже великий. 40 тисяч штук. І тому і така у нас на даний момент ціна на монетку. Монетка така гарна. Так, ну і що у нас присвячена дана монетка? Монетка присвячена свідку історичних подій на теренах Галицької землі. Бастіонному замку-фортеці, будованому в першій половині 17 століття Золочівський замок, який представляє неоландський тип оборонних споруд. Розміщений на високому пагорбі, замок свого часу слугував як для оборони, так і для життя. Тобто належить до пам'яток типу Plazo in Fortezo. Оборонні споруди Золочівського замку – це велике завали, бастіони, надбрамна вежа, міста і равелін. Ось таке. Золочівський замок, музей-заповідник Київської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Входить до туристичного маршруту Золота підкова Львова. Монетка дуже гарна, дуже така деталізована. Ось гурт переплений. Ось дуже багато хто любить збирати по даній серії. Ой, бо монетки там дуже гарні. Різних замків, фортець. Ось на реверсі у нас монети зображено фонтан та скульптурна композиція трьох купідонів. На другому плані китайський палац. Тут праворуч. Так, що у нас тут? Тут у нас зображені статуя, ліворуч статуя Нептуна, праворуч статуя Афродіти. Ось такого ось, якщо хтось бажає, може під'їхати, подивитися. Ось так, на аверсі монети розміщений у гори малий державний герб. Оце все зумілося, видно. Так, праворуч і ліворуч на монеті зображені вежі, крізь які видно стилізовану панораму замку. Внизу зазначений номінал 5 гривень, а внизу праворуч логотип банку монетного двору. Тут все видно. Така ось гарненька монетка в чудовому виконанні. Ось ця ж сама монетка також є в сріблі, була випущена. Ось. Вже номіналом 10 гривень. Тираж вже не такий великий. Ось. Що у нас тут з собою представляє.
такому синьому, зеленому, як зазвичай, футлярі. Ось тут у нас присутній сертифікат на замок. От. Тут у нас от, серія у нас 561, який вже бай цікаво, мало клубка, навірно, мабуть. Так. Маса у нас 31,1 грама. Ось. Діаметр 38,6. Якість проф. Тираж вже тут вказаний. 2020 рік. Коротка у нас опис по монетці і сама монетка. Ось така ось чудова монетка. Тяжка. Горд у нас вже з надписом, що у нас тут 925 проба срібла. 31,1 грама написано. Теж зображення те ж саме, але вже тут аж більше. Чим на цій монетці? Монетка у нас декілька разів менше. І важче. О, ця важче, срібна важче. І у нас тут таке зображення. На мою думку, було б, звісно, цікавіше щось зображувати, щось трошки інше на цих монетках, але моя думка – це є моя думка. Нацбанк вирішив, і стилісти, і художники вирішили робити так, то роблять так. Але монетка така ось прикольна, чудова, сріблі, футлярі. Ось. По монетці коштував нам Нацбанки, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю, не скажу. Знаю, що каталожна ціна даної монетки 1215 і вище гривень. От, ну, по каталогу 1212. Це скільки вона коштувала в передбанні Ощадбанку. Не пам'ятаю, не скажу. Але ось така ось монетка. Ну, на цьому наш короткий огляд з монетками по Україні на сьогодні завершений. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось. Задавайте питання. Будемо виставляти, показувати ще монетки, які є у нас. Поки всім дякую за увагу, до нової зустрічі, всім до побачення.